і тихенько навшпиньках почав витанцьовувати. Тра-та-та, та-та-та. Сіла баба на кота. А в хаті тихо, тільки піч сама собі порядкує, топиться. Семен відразу змовкає, очі його загортаються радісним розбійницьким блиском. Зирк, зирк ними по хаті. На вікні великий недокорок, що батько ще з вечора забув. У Семена аж ноги затремтіли. Вхопив він його жменею, як метелика, взяв у пучки і роздивляється. Швидко виліз на лаву, перехилив до ікони близько свою голову, прикурює. Дим застеляє йому очі, шпигає в ніс, він кривиться, ноги тремтять від страху й радощів, і лице аж міниться від щастя. Розпаливши цигарку, він струмив її в зуби, взявся в боки, осміхається сп'янілою посмішкою. «Семене!» Семен озирнувся, мати. Мов би крізь сон пам'ятає Семен, як сама собою випорхнула з його зубів цигарка, іскрами опаливши губу.